У Криму зранку арештували двох кримських татар. Про це новинам на першому повідомив голова Меджлісу кримського татарського народу Рефат Чуваров. Каже, нині їм намагаються знайти адвокатів. Сьогодні просто продовжились обыски і арести. І в селі Хазалташ, яке знаходиться під Ялтою, пройшли обыски дома кримстатар, і двоих кримських татар арештували, задержали. Це молоді ребята по 23, по 24. 4 года. Одного зовут Рефат Алимов, другой Арсен Джапаров. Мы не знаем еще, какие им обвинения предъявили оккупанты, но они очень находчивы на предъявление обвинений. Самопроголошена влада окупованого півострова звинуватила затриманих кримських татар у причетності до терористичної організації. Так звана прокурор Криму Наталя Поклонська повідомила, що вони є послідовниками Хізб-ут-Тахрір, яку федерація вважає терористичною, тож проти чоловіків порушили карні справи. З 16 квітня в анексованому Криму проводять обшуки в домівках кримських татар під виглядом перепису населення.